Ходити по лікарях нічого не допомагає ні гастроентеролог, ні терапевт, ні кардіолог. Тоді пора звернутися до психіатра, адже більшість наших хвороб психосоматичні. Сьогодні ми дізнаємося, як хвороби душі пов'язані з хворобами тіла. Про це нам розкаже лікар вищої категорії, невролог та психіатр Ігор Наговський. Доброго дня, Доброго дня, що означає психосоматичний розлад, чи справді до цього потрібно серйозно ставитися. Ну, щоб було якби зрозуміло, то напевно ми скажемо так: що життя людини все одно визначається головним мозком. Тобто, всі наші органи, вегетативні органи це шлунок, це легені, це серце. Вони і нервуються і управляються як гормональною, тобто ми ну, тобто, гормональними речовинами, так і нервовою системою симпатичною і парасимпатичною. Це є вегетативна нервова система, котра, власне визначає, як працює серце, як працює шлунок. І смисл цієї системи підлаштувати роботу цих органів для того, щоб вони в дану мить виконували функцію. Якщо ви біжите, ну, то робота шлунку не дуже. Потрібна. Вам потрібна робота серця, більший прилив крові до м'язів і встигнути втекти чи встигнути добігти до тої цілі, яку ви поставили. Ну і навпаки, якщо ви відпочиваєте після обіду, ну то вам не потрібно більше крові до м'язів, вам треба, щоб перетравлювалася їжа. Ну і це власне цим і займається вегетативна нервова система, яка може мати, яка управляється все таки головним так скажем з центру. Тому під психосоматикою треба розуміти розлади вегетативної нервової системи, котрі приводять до тих чи інших соматичних симптомів, тобто тілесних симптомів. Це може бути і бронхіальна астма, це може бути ну, і якісь болі в області серця, це можуть бути самі різні проблеми шлунково-кис-синдром подразненого кишечника, проблеми шлунково кишкового тракту. так? Які, власне, ну, і появля, появ, полягають в тому, що є порушення в роботи е, нервової системи, і це дає конкретний прояв того чи іншого, як ви сказали, психосоматичного захворювання. Для того, щоб, е, ну, це зрозуміти. То якщо регуляція, та, про яку я сказав, буде порушена, ну, то в такому разі вночі ви не будете спати, бо у вас перенапружена симпатична нервова система, серце б'ється, легені дихають частіше, так, в роті пересихає. А тоді в день ви наоборот будете слаба, тому що у вас переважає парасимпатична нервова система. Ну, але тут, ну так скажемо. Тонкощі досить значні в регулюванні, ну, але пацієнт, як правило, звертається до лікаря тоді, коли вже є ця конкретна проблема. Ну і психосоматикою розуміють розлад, який виникає, якщо є виражений стрес, цей стрес порушує роботу вегетативної нервової системи, по якому механізму? Коли відбувається підвищений рівень ну, тривоги, команда. З головного мозку подається на наднирники, більше виробляється адреналіна і більше виробляється гормонів глюкокортикостероїдів. Якщо є хронічний стрес, рівень глюкокортикостероїдів високий, і це приводить до тих чи інших захворювань, про які ми перечислили. Тому фактично, якби дійсно ці захворювання лікують спеціалісти за конкретним фахом, але ну, роль. Психіатр, все таки, як консультанта, може мати значення для того, щоб зменшити вираженість цього стресу. Так я би сказав. А як часто ви зустрічаєтеся у своїй практиці із психосоматичними розладами? Чи є певна категорія людей, яка піддається <кхух> цій недузі найбільше? Ну я напевно частіше зустрічаюся з соматичними проявами депресії. Котрі полягають в розладах роботи шлунково-кишкового тракту, сер розлади роботи серця це є пришвидшене серцебиття. Ну і фактично пацієнт відчуває, можуть бути форми депресії, при яких психологічна складова, психіотерична складова менша, а тілесна більша. І тоді пацієнт приходить до лікаря в зв'язку з тим, що в нього болі в животі, в зв'язку з тим, що в нього кардіологічні болі. Ну і там є величезна палітра. Я навіть не буду перечисляти всі ці симптоми, бо їх дуже багато, і вони характеризуються тим, що вони мінливі. Один день так, один день так. Тобто їх, так скажемо, оця непостійність, частіше вони вранці там турбують. Ну, методи обстеження не виявляють нічого. Я маю на увазі методи УЗІ там, морфологічних обстежень. Ну і тоді приходиться назначати вже лікування, котре якраз вирішує тілесну проблему, соматичну проблему? Ну в тому числі, ну там ну нехай звичайно не пробудну язву, так не перфоративну язву, але е ті чи інші розлади частіше шлунково-кишкового тракту. А чи справді по симптомам, на які вказує людина, можна дізнатися про проблему захованому підсвідомості? От, читаючи в інтернеті, можна дізнатися: якщо у людини надмірна вага, значить їй не вистачає уваги. Чи настільки це все банально? Ні, це... Точно не так. Якщо ми говоримо про, ну тут треба все-таки конкретику. Якщо ми говоримо про ожиріння, ну то є безліч, по-перше, почнемо з того, що є ожиріння, по-друге, великий рівень по-третє, порушення харчової поведінки. Тому думаю, що тут має бути індивідуальне рішення для кожного конкретного пацієнта. Тут не можна отак якимись простенькими такими порадами психологічними виневитися вирішити цю проблему, тобто це треба конкретно рішати. А чи відомо вам як ставляться до такого поняття лікарі різних галузей? Чи визнають, що бувають психосоматичні захворювання? Ну, психосоматичні розлади не просто визнані, а не так давно проводилася онлайн-конференція на цю тему. Є маса доповідей де є суміжні спеціалісти, якраз розбирають. Тему психіатрія і дерматологія, психіатрія і пульмонологія, психіатрія і кардіологія, психіатрія і гастроентерологія. Тобто ну, тут, да, тут має місце, звичайно, що якщо це є ну, роками там, підвищена кислотність у пацієнта, ми не можемо чисто психіатричними препаратами не знижати її, тому що ну, вона має певні ознаки. Якщо ми маємо ревматоїдний артрит, ми навряд чи з допомогою психіатричних препаратів зможемо нормалізувати автоагресію, яка відбувається при даному розладі. Якщо є бронхіальна астма, це теж все ми говоримо про психосоматику, і навряд ли, ми не зможемо вилічити її психіатричними препаратами. Якщо є виражений бронхоспазм, і треба конкретно допомогти, щоб пацієнт міг дихати, використовуючи інгаляційні глюкокортикостероїди. Тому це, напевно, все-таки має бути комплексний і огляд і комплексний підхід. Тут треба і то, і то. Коли людина обійшла всіх лікарів. А все одно проблему не вирішила. Куди в такому разі звертатися? До якого спеціаліста? Ну думаю, що тут якраз на якщо це є, що інші лікарі не знаходять конкретного ушкодження, так а якби є симптоми. Ну, немає там діагнозу, наприклад, бронхіальна астма. Якщо є, то як не виставлений він, а є симптоми там комок горлі. Ну і ну, таких пацієнтів в мене ну, достатньо є багато. Вони ходять по лікарям, їх дивиться лор, не знаходить нічого, а цей комок все одно лишається. Тоді це все таки ну, тема психіатра, і треба це трактувати як психіатричний симптом, який проявляється. Псевдосоматичними, тобто ніби тілесними проявами. Тобто, це та психоцематика, якщо немає структурних уражень органа, ми говоримо, що немає все-таки структурних уражень органа, то це є, ну можливо, варіант, як колись називали, там маскована депресія чи депресія з переважанням соматичних проявів. Тобто тілесні прояви домінують і, власне, людину турбує, ну, чи біль. В області тазу, чи біль в області серця, чи комок в горлі, який ну, неможливо вилікувати в інших спеціалістів, бо фактично інші спеціалісти патології не знаходять, бо там її немає. А чим зазвичай може бути зумовлений псих... психосоматичний розлад? Це має бути якийсь довготривалий стрес, чи можливо одиночний випадок. Е, більше значення має тривалий стрес. Я вже це сказав. Що при тривалому стресі підвищується рівень глюкокортикостероїдів е, за рахунок того, що е, ну так облаштований механізм. Нам ці гормони потрібні для того, щоб перемогти в битві, ну чи втекти від ворога, тобто мобілізація це гормони мобілізації. Вони дають змогу, так скажемо, отримати більше енергії за короткий період часу. Але ці гормони, коли вони діють тривалий період часу, то вони приводять до такого, якби замкнутого кола, при якому виникає і атрофія нейронів головного мозку, і виникає. І чи інші розлади от такого психосоматичного типу. Тому в цілому можна сказати так, що психосоматичні розлади це є хронічний стрес, який реалізувався в тілесну проблему. Тут треба що сказати: от є такий термін, навчена безпорадність. Його ну, було досліджено Селігманом, коли брали собак, ну, на підлозі була сітка, по якій пропускався струм. Ну і е, якщо цей струм подавати, собаку б'є і його її болить. Через якийсь період часу дверці клітки від, відкривали, ну собака не виходила, тому що вона вже привикла до того, що що їй вже все ну, вона вже просто не на, получилася навчена безпомічність. Тому ми говоримо про те, що роль хронічного стресу якраз і дає таку навчену безпорадність. Тобто Пацієнт вже просто дістає відчай і вже не знає, як з цим боротися, і він просто здається. Наскільки я розумію, вилікуватися самому від такого неможливо. Ну, самолікування, напевно, це та річ, яка все-таки ще до захворювання. Якщо вже є симптоматика, то більшість пацієнтів склають ну роблять ті чи інші кроки для того, щоб це подолати. Хіба що якщо ми візьмемо умовну вигідність хворіти? Це ми говоримо про історичні розлади, коли хвороба є умовно вигідною для того, щоб мати більшу увагу, чи там ще там якісь там зняти інші питання, ну тоді, звичайно, це все одно це має рішати лікар, який має великий клінічний досвід і може встановити, що є, що є причиною і як з цього вийти, я би так сказав. А чи існують стадії? Цих розладів ну можна сказати, що е, може бути такий момент, як е, сніжний ком. Тобто воно починається з одного, потім з'являється друге, потім з'являється третє. Ну і в кінці кінців. Як ми дивимося, якщо пацієнт зберігає працездатність, тобто він все-таки адаптований в житті, адаптований в сім'ї, ну то він якби з цим мучиться, але живе. Але якщо ця степінь порушує працездатність, і таких пацієнтів теж в мене немало, коли там рік хворів, не їздив на заробітки, чому? Бо не берував, не мав сили, не, не, не міг поїхати. Так відповідно, виникли проблеми в сім'ї, тому що жінка каже, давай гроші, діти теж хочуть. Їм же потрібно, так скажемо, якось жити, а тато не може заробити гроші. Ну і це тим більше нашаровується, нашаровується, це ще побільшує рівень стресу. Але в кінці кінців, коли детально аналізувати, то це все таки депресія з переважанням соматичних розладів. Тобто його насправді болить. Він насправді схуд на 10 кг. Він насправді не може робити ту роботу, штукатурити чи щось інше, яку він робив раніше. Ну, але він ніби бореться. Ну, на жаль, ця боротьба за рік привела до того, що він просто-напросто не міг робити. А чому не міг робити? Бо, бо немає енергії. Це симптом знову ж таки порушення роботи нервової системи. А чи можна вважати емоці... надмірну емоційність, тривожність або безсоння психосоматичним розладом? Чи це депресія, внаслідок якої от настав цей розлад? Ну надмірна емоційність ну, кожного по-різному проявляється тут. Напевно, так треба сказати. Емоції ми можемо поділити там, на позитивні, негативні. А якщо є надмірні негативні емоції, це і є якраз прояв депресії, бо фактично простеньке визначення депресії це світ в чорних окулярах. Тобто людина, котра має депресивний епізод, для неї все темно. Так в тому числі і в неї переважають негативні емоції. Значимо, позитивних емоцій майже немає. Тому надмірна негативна емоції це і вже є певний прояв хвороби. Якщо ми говоримо про позитивні емоції, ну, то тут інакше Тут пряма протилежність депресії це що? Це манія. Манія це перевага ну, позитивних емоцій, але їх рівень настільки високий, що це не відповідає оточуючому. Ну і плюс до того там є ще інші симптоми, котрі, якщо це говоримо про маніакальний епізод, то це все таки вже частіше закінчується психіатричним стаціонаром або конфліктом з поліцією. А тому, якщо надмірна кількість цього, цих емоцій, а, і ми маємо інші симптоми, котрі характерні для маніакального епізоду, це теж лікування. Ну тут вже не дай Боже антидепресанти тут інакше. Тому емоційні розлади, все таки ну, має допомагати розбиратися спеціаліст, якщо це клінічно значимо. Тобто, якщо пацієнт втрачає дієздатність, якщо робить помилки на роботі, якщо проблеми в сім'ї, ну і це все-таки тоді це клініка. І на завершення питання: чи справді тривалий стрес може призводити до раку? І чому з точки зору медицини з чим це пов'язано? Чому так відбувається? Не тільки може, так і є. Що таке онкологія? Кожне мільйонне ділення клітин супроводжується появлення, мільйон ділень приводить до одної ракової клітини. Тобто, якщо в нас є 10-12 степені клітин, вони поділяться, то в нас вже утворюється мільйон клітин. Так, так? Значить, але імунітет людини визначає он... ракові клітини і вбиває їх. Це є досить складна система. Я вже це говорив. Якщо є хронічний стрес і, власне, оці психосоматичні розлади. Це приводить до більшої кількості глюкокортикостероїдів в крові, пригнічується імунітет, тобто власне пригнічення імунітету приводить до онкології, порушення імунітету. Там ну, так, це така досить складна система. Тому да, ви тут повністю я погоджуся з тим, що порушення імунітету це онкологія, а порушення імунітету один з моментів порушення імунітету це стрес. Чи можна цього запобігти? І якщо от людина все-таки зіштовхнулася з онкологією, чи може вона сама собі допомогти? Думаю, безуміти? що коли вже є, коли вже є онкологія, то це має бути все-таки онколог, тому що тут використовується специфічна терапія, котра має допомогти імунітету? Ну і це це окрема тема. Онкологія дуже сильно розвивається. Надіємося, що успіхи. Будуть не меншати по крайній мірі, хоч будуть в такому ж темпі, коли вже це є морфологічною проблемою. Якщо ми говоримо про як цьому запобігти, ну то тут принцип наступний: відновлення гомеостазу. Що таке гомеостаз? Це постійність ем, життєво важливих речей. Це є рівень кисню, це є рівень глюкози, це є рівень тих речовин, які біл амінокислот, які потрібен для нормального функціонування. Відновлення гомеостазу є обов'язковим і при психічних розладах. Так, для цього має бути сон 7-8 годин на день, для цього мають бути фізичні тренування. Тобто, для того, щоб запобігти психосоматичним розладам, то треба підтримувати свій гомеостаз на хорошому рівні. От. Дякую гарно за розмову. Бажаємо вам успіху. Нашим глядачам скажу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, менше нервуйте і нехай все буде гаразд! До зустрічі!